22 роки тому в Маріуполі з'явилося своє маріупольське телебачення. Сьогодні ми впевнено отримуємо лідерство в інформаційному просторі Маріуполя. Кожен день ми працюємо в прямому ефірі, інформуємо, розважаємо, а також допомагаємо нашим телеглядачам у вирішенні тих або інших проблем, в тому числі комунальних. Ми володіємо ситуацією. Дивіться більше на сайті МТВ маріупольське.тв.